Зараз я теж хочу взяти пару коментарів від наших однодумців, які тут вже кілька днів. Як ви бачите на камері, на прямому ефірі, як ви бачите, вони розбили тут наметове своє містечко, ну як без намету, але пункт обігріву. Вони тут знаходяться вже пару днів, і ми їх теж підтримуємо. І є одна людина, яка теж хотіла би це про це все розказати. Добрий вечір. Що я можу сказати на рахунок того всього? Україна, вставай, досить терпіти тої диктатури, досить терпіти ту владу, яка нам диктує, обіцяє, але ніколи того не виконує. Досить того, натерпілися вже. Дякую за все. Ви як зараз почули теж однодумця, але я знаю, я зараз підійду до інших хлопців, якщо вони захочуть. Комментарии для ребят, тоже прямая трансляция идет наша, если как вы хотите. Вот мы, вот, две камеры сразу, мы вместе. Мы за. До шостої в мене все дуже добре, але десь на після шостої трошки хочеться спати. Ну, гаразд. Хлопці не хочуть, стісняються. Тож зустрінемося через пару хвилин.